На трьох килимах одночасно тривають сутички чемпіонату України з вільної боротьби. Змагання спортсменів до 17 років відбувається в Збаражі. Це поєдинок спортсменів з Харкова та Дніпра у ваговій категорії до 77 кілограмів. Дострокову перемогу у цій сутичці здобув спортсмен з Дніпра Олександр Никитюк. Було спочатку страшно, а потім я зрозумів, що можу виграти. Та виграв. І очікую вихід до 1-8, як мінімум. За право представляти Україну на міжнародних змаганнях змагаються і дівчата. Це поєдинок спортсменок у ваговій категорії до 53 кілограмів. Учасниці зі Львова та Хмельницького. Спортсменка зі Львова у червоному трико перемогла з рахунком 8-6. Поєдинок був важкий, але я почула тренера, що треба йти на контрадію і повернути голову, щоб суперник впав на спину. Я послухала тренера і все виграла. 15-річний борець зі Збаража Олександр Сич у ваговій категорії до 92 кілограмів переміг спортсмена з Києва. Відборовся, програвав у нього спочатку майже в суху, потім виконав два броска через бедро і полишив на це в першому періоді виграв. На чемпіонаті України з вільної боротьби змагаються майже пів тисячі спортсменів у 12 вагових категоріях зі всіх областей, каже співорганізатор змагань Євген Король. Він розповів, як визначатимуть переможців. Наприклад, в категорії 71 кілограм є 68 учасників. Вони між собою розборюються до фіналістів, і хто фіналістів виборів, той поїде на чемпіонат світу. Через категорію борються сьогодні і завтра. Ті, що борються сьогодні, завтра в них фінали, а ті, що борються завтра, в них буде в неділю фінали. Тарас Бурак, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.